Добрий день. І так показую вам свою культуру, яку я вирощую вже третій рік відкритим способом. По морфологічним признакам це хлорела вульгаріс. Зараз я буду робити деяку процедуру з неї. Ось вона так виглядає в сухому вигляді. Має приємний запах. І так, зараз ми зробимо дещо з культурою. Я її змішаю. Як бачите, вона відстоялась. Я її періодично перемішую. Цей штам має такі особливості, що дуже розвинений антибіотичні свойства, властивості цієї культури. І тому вона дуже стійка до інфекцій. От як бачите, відкритим я відкрито вирощую її, і сюди летить всякі дерева і листя, все попадає. Культура залишається монокультурою, скажімо так. Нічого не хоче жити, якщо вона набирає доволі високу щільність клітин, то вона якби монокультурою залишається, домінує. Ось бачите, тут у нас плавають такі жучки. Буває так, що заводяться комарики, тому щоб їх своєчасно забирати, ну і чистити, я роблю таким чином. Я беру такий фільтр. Там дуже стійкий, як бачите, дуже висока щільність клітин нарощується. І тоді вона дуже добре себе почуває. Ніяка інфекція її не загрожує. Ну, поки що так. Бачите, на дні є осад. Хлорела вульгаріс. На 90% це вона. Я кожен день перевіряю, як вона ділиться. Ну, всі признаки на те схожі. Тепер я це все промию, осад це змию і знову залью її цей культиватор. Періодично я відбираю частину того, що воно нарощується. Дуже добре нарощується. Уже з 20 градусів Цельсія вона дуже швидко нарощується. І чим вища температура, тим краще це відбувається. Спробую на неї вирощувати деякі живності. Подивимось. Можна нарощувати будь-яких об'ємів.
як бачите, відкритий спосіб. Спосіб вирощування хлорели теж працює. Головне мати штам, стійкий до захворювань. Тобто це можна, цю хлорелу можна запускати в водойомі штучно, щоб вони підтримували екологію і не дали розмножуватись іншим видам.